Вишукані конкурсанти, яскраві творчі номери, талановиті хлопці та дівчата. В Подільському навчально-виховному комплексі ЗОШ першого ступеню гімназія вже традиційно в останній день осені грандіозно проводили осінній бал 2018 та обирали міста містера осі. 9 талановитих пар взяли участь у щорічному конкурсі, присвяченому чарівній та загадковій порі року. І лише 2 пари отримали звання міс і містер осінь 2018. Готувалися ми 2 неділі. Конкурс, напевно, нам сподобався знайти річ, так? Так. І ми бажаємо, щоб інші ніколи не засмучувалися, якщо вони не взяли яких міст, щоб вони не засмучувалися, а йшли тільки вперед. Це дуже веселий конкурс. Він нам дуже сподобався, і ми будемо далі так участвувати в цьому. Ми доволі довго тренувалися, репетували вдома, в школі, де тільки можна, та досягли таких успіхів. А ми очікували на перемогу, тому що ми старанно готувалися. Я всім бажаю теж перемоги в усьому, всім. Кожна пара учасників також отримала звання в відповідних номінаціях, дипломи та подарунки. Визначали переможців поважне журі. Прем'єр-міністр учнівського самоврядування Анна Моляка, завуч з навчально-виховної роботи Ганна Бугач та голова журі, директор гімназії Ірина Зайцева. В нашій гімназії проводиться традиційний бал осені. Але цей рік він вийшов трошки нетрадиційним, тому що на дворі сніг. Діти очікували листочки, але їх вже взагалі немає. Я дуже вдячна нашому шкільному парламенту, тому що це з їх ініціативи був зроблений цей бал. Діти дуже мало готувалися, десь 2-3 неділі було на підготовку, але всі показали свої таланти. Всім було дуже цікаво бачити таких талановитих і гарних наших дітей. Я думаю, що це наше свято, воно залишиться назавжди в стінах нашої гімназії. Перед журі стояла нелегка задача обрати з декількох пар 2 найкращі – між 5-ми, 6-ми і 7-ми, 8-ми класами. Розпочато 15-й конкурс осені було саме з візитівки учасників, де всі глядачі могли познайомитися з парами та дізнатися про їх таланти та творчі здібності. Після візитівки на учасників чекав справжній феєрверк конкурсів святкової програми. Один із таких конкурсів став «Жіноча сумочка», де учасниці від кожної пари на спеціальній таблиці із букв мали знайти назви речей, які можуть знаходитися в жіночій сумочці. Для хлопців був конкурс справжніх чоловіків – знавців марок автівок, де потрібно було на таблиці з малюнками відгадати логотип відповідної марки автомобіля. Осінній пейзаж за 3 хвилини пари мали намалювати, з чим у них асоціюється осіння пора. І останній конкурс «Знайди річ». Ведучі називали річ, яку потрібно було знайти конкурсантам в глядацькій залі. Пара, яка останньою знаходила потрібну річ, вибувала з гри. Конкурсанти з радістю виборювали свої місця, а батьки, вчителі, однокласники та запрошені гості жваво підтримували їх оплесками. В нашій гімназії сьогодні відбулося дуже гарне свято – осінній бал. До нього дуже гарно підготувалися наші діти і показали себе творчими, талановитими, красивими. Ми дуже вдячні нашому шкільному самоврядуванню, що вони підготували таке свято, організували, і воно відбулось дуже красиво. Саме цього року організатори грандіозного свята осені, а саме щорічного конкурсу краси та таланту «Осінній бал 2018» учнівське самоврядування на чолі з президентом гімназії Кароліною Брадул.
Одразу після посвяти гімназисти ми почали готуватися до осіннього балу. І я дякую своїм помічникам, міністрам, які допомогли мені організувати цей конкурс, адже він традиційний і ми мали це зробити. І дякую всім учасникам, які відповідально віднеслися до цього, адже навіть класні керівники не знали про те, що ми проводимо цей конкурс, вони відповідально віднеслися до цього, підготувалися. І ми так зробили, аби кожна пара мала номінацію, і тому я вважаю, що всі вони молодці, всі гарно справилися, з них дуже рада і дякую всім, хто допоміг мені організувати цей конкурс. Ну а ми вітаємо всіх учасників конкурсу з власною перемогою. Бажаємо гарного навчання, визнання оточуючих, невичерпного натхнення. Тільки вперед за новими перемогами. А усім телеглядачам пропонуємо до перегляду довгоочікуваний момент вечору – вальс учасників осіннього балу 2018.